Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Серія вибухів у Коростені. Розмінувальні роботи ведуться. Гомельська область, Білорусь, яка межує з Рівненською та Житомирською областю, переведена на військовий стан, пише заступник голови МНС Республіки Білорусі. Білорусько-російські війська підтягуються до кордону. У Росії вже є план, але поки невідомо, коли саме вона його застосує. Якщо Росія наважиться повторити наступ на Україну з території Білорусі, то передуватиме цьому знищення мостів через Дніпро, пише із посиланням на поінформовані джерела Володимир Кравченко у своїй статті «Путін знову хоче Київ, чи буде наступ із Білорусі». Автор зазначає, що повторення весняного наступу з Білорусі можливе. У Москві вже розробили плани другого відкриття північного кордону. Він передбачає завдання головного удару у напрямку Коростені, Житомир, Вінниця. Саме там будуть найбільше запеклі бої та бомбардування. Мета – оточити українське угрупування на київському напрямку, притиснувши його до Дніпра. Необхідною умовою реалізації цього плану є знищення мостів через Дніпро, зазначає оглядач. Для цього росіяни можуть використати тритонні бетонобійні бомби, однак бомбардуванню мостів передуватиме атака дронів для виявлення українських ППО для їх знищення. Однак це військові плани, а от чи будуть вони реалізовані, вже найближчим часом залежить від того, чи ухвалено відповідне військово-політичне рішення, зазначає автор з посиланням на поінформовані джерела. Зокрема, він нагадує, що військові плани щодо захоплення Криму росіяни існували з 2012 року, але реалізувати їх вдалося лише 2014-го. При цьому рішення багато у чому залежить від того, чи погодиться Білорусь на участь у вторгненні. В той же час Петро Черник пояснив, чому не варто впадати у паніку через заяву Рустема Умєрова про те, що РФ планує зібрати 200-300 тисяч солдатів біля кордонів з Україною. На сьогоднішній день Росія має близько 500 тисяч військових в Україні та поблизу кордонів, а також готується зібрати ще 230 тисяч. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров у інтерв'ю агентству Reuters. Зі свого боку, полковник запасу ЗСУ Петро Черник пояснив, чому не варто впадати через це у паніку. За його словами, поки що влада РФ не наважилася оголошувати концепцію «Ставай, страна грумне», та не наважується виходити за мобілізаційні показники у 30-35 тисяч особового складу на місяць. Я маю нагадати, що у травні буде абсолютний рекорд зі знищення росіянами. Точно перетнемо кордону 30 тисяч осіб, сказав військовий аналітик. Якщо дотримуватися цієї філософії насичення та заміщення, то їм потрібно піднімати планку до 60 тисяч. Якщо ж вони піднімуться її поступово, а ми продовжимо їх винищувати такими ж темпами, то вийти на 200 тисяч плюс до осені буде для них величезним успіхом. Крім того, Черник звернув увагу на те, що на відміну від попередніх 2-3 тижнів спостерігається посилення риторики наших союзників про надання нам зброї. Це наштовхує на висновок, що приблизно у середині червня, на початку липня потік зброї має активізуватися. Якщо це станеться, то виникне перспектива деокупації населених пунктів на Харківщині, які противник захопив під час травневої наступальної операції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!